На виставці «Зброя безпека» був представлений достатньо несподіваний зразок безпілотної техніки, який був розроблений українсько-британською компанією. Олександр Васильович, розкажіть, будь ласка, що передбачає концепція створення цього безпілотного апарату? Йдеться про створення легкого тактичного апарату, який втричі легший за відомий XB-47 Northrop Grumman або його подальшого розвитку цієї концепції російського С-70 «Охотник». Це літак вагою 7,5 тонн. Двигун АІ-322. Український, звичайно. Озброєння все розміщується в внутрішніх відсіках. Вага озброєння 900 кг. Швидкість майже звук. Це основні такі обриси. Керування здійснюється системою машинного навчання. Машини здатні працювати роєм, виступати в ролі Loyal Wingman, тобто це відомий, і здійснювати повністю автономну роботу по пошуку і знищенню повітряних цілей. Ройове застосування необхідне з моєї точки зору, при сьогоднішньому розумінні. Це може, концепція може змінюватися ще з часом. Ройове застосування таких важких машин необхідно, коли йдеться про взаємодоповнення функцій кожної з машин в повітрі. Тобто хтось має бути постановщиком поміг, хтось має бути носієм важкого озброєння, хтось має бути виступати в якості засобу протиповітряної оборони, вже захисту від повітряних, від атакуючих повітряних цілей. Але найголовніше, в чому особливість? Війна сьомого покоління – це війна автономних машин. В умовах постійного жорсткого радіоелектронної протидії. В цьому суть. Тобто ці машини мають бути з точки зору емітування радіохвиль німі. І ще один аспект. Ця все-таки машина легка. В порівнянні з тим, чим займаються всі країни-партнери, ми займаємо легкий клас, не континентальний, а саме регіональний в межах повітряного простору країни. І виступає, я хочу наголосити окремо, виступає повітряним сегментом протиповітряної системи оборони. Ми не призначені для ведення відкритого повітряного бою з винищувачами, пілотованими винищувачами. Це елемент майбутнього повітряного бою, але вже без пілотних апаратів. Ну, те, що ви сказали, насправді звучить достатньо фантастично, тому що всі ці концепції, про які ви кажете, вони в різних країнах розробляються впродовж тривалого часу і мають, скажімо так, ще не мають серійних зразків. Ви з'явилися майже не звідки цей зразок, і виникає питання, чи це не занадто фантастичні обіцянки реалізувати такий проект, спираючись на українське підґрунтя. Якщо ми подивимось на проект С-70 «Охотник», то це вже не фантастика, і він вже являє собою дуже велику небезпеку, з якою наша регіональна сукупність країн, найближчі наші сусіди, балтійські країни, ми стикнемося вже в найближчі декілька років. І як дати відповідь на цю adversary, у мене наразі питання немає. Я маю на увазі в українських реаліях. А те, що стосується характеристик, які я назвав, немає нічого фантастичного. Двигун, форсований турбоджет Івченко, він дозволяє злітати на висоту 13,7 кілометра. Він був обльотаний, ви знаєте, що починаючи з Як-130 з середини 90-х. Тобто це технологія, яка вже знаходиться на рівні 9. Конструкція планера, знову-таки, це не є якоюсь копією, тому що кожен літак проєктується під свої окремі задачі, під свою вагову балансування, вагові характеристики, швидкість. Але, звичайно, він чимось нагадує будь-який літак стелс. Не йдеться про те, що він повністю невидимий, про це на сьогодні вже не йдеться, це вже навіть непрофесійно, некомпетентно заявляти, що можна збудувати літак повністю невидимий в радіолокаційному діапазоні. Але прийняти заходи для зниження – це можливо і це зроблено. Це забезпечення паралельності поверхонь, користання елементів покриття для зниження радіопомітності. З точки зору аеродинамічної компоновки – це blended wing body design. Єдина технологія, яка так, вона те, що є поки що фантастичною, це так званий, ну те, що, не в науці, це штучний інтелект, звичайно, і ройове використання. Ці компоненти, насправді, вони об них опалюють крила багато країн. Ройове використання ви бачили вже на прикладі невеликих машин в повітрі. Там йдеться, власне, про систему відчуття сусіда. Що для нас складне, це те, що передбачається повністю автономне використання. На оцей аспект і треба зробити основний акцент. Але, в принципі, давайте ще раз згадаємо, що таке цей пресловутий штучний інтелект. Це нейронні системи, нейронні мережі. Працювати по алгоритму,
працювати по алгоритму і самодонавчатися. Так, ну це так звані вже робастні так, системи керування, як вже зовсім по науці системи, з теорії систем керування. Дивіться, тут навіть складнішим є політико-правовий аспект проєкту, оскільки, так, двигун український, всі системи-планери всі українські, радіосистеми здебільшого українські, але в Україні немає алюмінієвих сплавів своїх, немає прокату, немає вуглецевих композицій. Це ви як колишній конструктор АН-178 добре знаєте. Це я дуже добре, я ж настільки конструктор, як і організатор. Конструктором я був давно, потім я став проєктувальником, потім вже став організатором. І правильно ви кажете, на моєму минулому рідному підприємстві я якраз і боровся за те, щоб ввести Антонов в світову спільноту не просто виробників, а саме підприємств, які мають доступ до матеріалів і технологій, бути там в тій спільноті. Ну і майже туди зміг війти. Ну, сталося так, як сталося, не з моєї вини. Я не дезертир. Як кажуть, було прийнято таке, кимось таке рішення, то Бог їм суддя. Переходячи сюди, так, це проблема України, це не проблема будь-якого державного чи приватного підприємства. Тому компанія є міжнародною. Політичне позиціонування не українське. І я прекрасно розумію, що за сьогоднішніх українських процедур прийняття рішення, я так дуже делікатно висловлюся, я розумію, що ця машина потрапить в Україну вже після того, як стане на озброєння в інші країни. І прийде вже звідти. У нас отримані всі свідоцтва на зразок в Європейському Союзі, в Україні, в Укрпатенті. І носієм цієї інтелектуальної власності є британська компанія. Далі є українська афільована компанія, яка, власне, займається тим, щоб впорядкувати цю роботу в Україні. Але, ну, я ж кажу, що на сьогодні не йдеться про те, щоб це був повністю український продукт. Тому що ми в Україні, я це повторю вже з кожного разу, ми в Україні просто ходимо, топчемося по високим технологіям, по вченим, науковцям і по конструкторам, які здатні робити абсолютно незвичайні речі, і які абсолютно конкурують на світовому ринку з будь-якими розробниками провідних країн.